Володимир Зеленський доручив відправляти тилових воєнкомів на фронт, а замість них до центрів комплектування призначити бійців, що отримали поранення. На вашу думку, чи зміниться щось у воєнкоматах, як ви ставитеся до цієї ініціативи? Є такі фахівці, які повинні бути на своєму місці. І, можливо, воїнський учет, вот эта мобілізація, є якісь тонкості. Позвати людей, які, безусловно, заслужили вже на віддих. Посадити неопитних, незнаючих, які можуть як-то зробити багато ошибок, це теж треба подумати. Я, звичайно, доречно. Воєнкоми такі самі військові люди, як і ті, хто воюють на фронті. Чому їх не можна? Тих можна, а цих не можна. Вони військові, значить і можна. Хай міняють. Війна – це ужасно. І після війни люди залишаються дуже травмованими психологічно. І, мені здається, обов'язково вони повинні проходити якийсь курс відновлення моральної. І я не знаю, доцільно ли, щоб вони повернулися сюди. Я считаю это полностью правильным, так как есть некоторые товарищи, которые при своей посаде уже сидят по 10-12 лет здесь и никуда отсюда не собираются. И я считаю, что лучше пусть вот эти 5-метровые здоровые мужики будут что-то делать для нашей страны, а не крепить малолеток кучерявых, которые ходят в очках и не могут нормально рады себе дать.